ефірі. Перепрошую, 29 січня, сьогодні вівторок, ми працюємо наживо, говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та, Лесіна, вітаю вас. Президентські перегони – ось що саме головне в нашому житті аж до 31 березня. Саме про них будемо говорити зараз. До нас в студію долучилася Вікторія Войціцька, народний депутат України. Пані Вікторія, вітаю вас. Доброго вечора. Ну, давайте так. Перш за все, як кажуть, вітаємо вас у Одесі. Дуже приємно тут бути. Зараз, знаєте, не так тепло, як завжди, але ж, бачите, снігу у нас нема. І дуже радий, що ви приїхали, але ж чому саме ви приїхали? Адже не сезон. Ну, знаєте, можливо, не сезон щодо там, пляжного сезону, але сезону у політика взагалі немає, особливо у такого, який опікується тими питаннями, які турбують людей. Я насправді їжджу по всій Україні, по всім регіонам, великі міста, маленькі містечка, села, і розмовляю, спілкуюся з людьми для того, щоб зрозуміти, що їх більше всього турбує. Збираю, як так кажуть, домашню роботу для того, щоб потім на рівні і законодавчому, і треба не забувати, що ми як депутати ще і відповідаємо за контрольну функцію, допомагати людям в вирішенні їх питань, коли йде мова про, в тому числі, наприклад, виконавчу владу, коли йде мова про їх тарифи, коли йде мова про свавілля з боку монополістів, облгазів, обленерго і так далі. Тому, тобто ви натякаєте, що ваш сьогоднішній візит не пов'язаний з президентськими перегонами? Мій візит – це один із візитів, який я здійснюю кожного фактично тижня, коли я їжджу по всім регіонам. Це не є частиною якоїсь там, знаєте, спланованої, скерованої, одноденної, одномісячної, піврічної якоїсь там програми. Ні, це є моя, я виконую свої обов'язки як депутат. І не агітуєте сьогодні в Одесі на зустрічах за Андрія Садового? Безумовно, тоді, коли у мене є можливість говорити з людьми і говорити відкрито, відверто, і вони задають питання про те, що ж зробити, щоб ми нарешті, наприклад, хоча б стали жити, як в Польщі, де, до речі, в 5 разів більше економіка, в 5 разів більше пенсії, в 5 разів більше мінімальні зарплати, і вони всі задають питання. Менше території, менше населення. Що ж таке? Чому ми живемо гірше? Ми що, з іншого тіста зліплені? Я їм кажу, ні. Але ми маємо з вами усвідомити, що іще на початку нашої з вами незалежності, на жаль, ми пішли таким простим шляхом, вибравши собі в тому числі владу, в тому числі президента, який представляв стару систему. Це система комуністичної партії. І ми вибрали того, хто продовжував, наслідував іще ті всі засади і принципи взаємодії. А якщо повернути час, державою, за кого треба було голосувати? Хто представляв нову хвилю політиків, які повели нас іншим шляхом? Я вважаю, що тоді треба думати було над тим, кого би українці підтримали, хто був незалежний від влади і хто би був найбільш віддалений, в тому числі, наприклад, Чорновіл на той час. Бо якщо ми подивимося, знову ж таки, наприклад, Польщі, ну кого обрали? Людину, який взагалі був вантажником в порту, тобто людина, яка так тривалий час займалася розвитком громадянського суспільства, хто переймався тим, щоб побудувати нову Польщу, і він це зробив. До речі, саме в Польщі, тоді, коли пам'ятаєте, був Больцарович, одне із рішень, яке було прийнято, і це було ключове, як на мене, це було рішення заборонити олігархам або взагалі представникам великого бізнесу, які тоді, ми пам'ятаємо, 90-ті, як були сформовані статки великих людей. Заборонити їм приймати участь в приватизації. Вони відкрили повністю Польщу для іноземного капіталу, який не тільки приніс гроші, але інше ставлення, сучасне ставлення і справедливе ставлення до суспільства і до людей. Тому і от ми маємо те, що маємо, як казав класик. Ми почали говорити про гроші, про олігархів. Зокрема, Андрій Садовий та взагалі представники Самопомочі весь час говорять про те, що за ними немає олігархів. Так і є. Але будь-яка передвиборча компанія, внески, коли ти йдеш на президента, це величезні кошти. Безумовно, це не маленькі гроші. Сплачують так само, як це у нас було під час передвиборчої кампанії тут 2014 році, малий середній бізнес, конкретні бізнесмени, люди, які від 100 гривень несли до більших сум, і це все було відображено, до речі, в нашому звіті, можна проконтролювати, подивитися, хто скільки грошей дав на передвиборчу кампанію тоді, так само, як це буде все відкрите, прозоро, і в випадку із передвиборчою кампанією зараз президентською, а потім, відповідно, і парламентською. Взагалі, наша вся діяльність, вона з самого початку була прозора. Ще не існує
існувала і досі, до речі, не існує, на жаль, закріплена на законодавчому рівні, вимога до розкриття списків і декларації тих людей, які балотуються, в тому числі Верховна Рада. Наразі, хто спонсорує процес? Це мова йде не тільки, хто спонсорує, саме кандидати, да, передвиборчі списки. Ми ж тоді в 2014 році, кожен з нас, хто був в списку, я була за 22-м номером, наприклад, ми заповнили декларацію, виклали їх всі, кожен з нас, в публічному доступі, і кожен міг ознайомитись, хто ми, що ми, які наші статки, і слідкувати ще від тих часів, що з нами відбувається. Якщо не гроші, якщо ви так кажете, що не гроші будуть у вашому випадку вирішувати, хто переможе, то завдяки чому ви сподіваєтесь перемогти? Безумовно, тут ключовий момент полягає в довірі. Довірі суспільства до конкретного кандидата, до Андрія Садового, до його команди. Про що йде мова? Починаючи від, знову ж таки, наводжу приклад, бо сама через це пройшла, передвиборча кампанія 2014 року, де ми їздили від міста, від селища до селища, і з самого ранку до пізнього вечора зустрічалася з людьми. Ішли, говорили з ним, починаючи від базарів, роздачі їм газет на вулицях, зустрічі з людьми в таких відкритих, на відкритих майданчиках. Тобто англійською це звучить door-to-door campaign. Від дверей до дверей. Від дверей до дверей. Якщо людина не боїться, а нам якраз нема за що боятися. Да? Як люди кажуть, що ви єдині, хто не скурвився. Нам нема за що бути сором. Ну, тобто сорому нема ніякого за те, що ми робили, за те, що ми прагнули робити. І головне, у нас є конкретна історія успіху міста Львова, який, до речі, в 86-му році, коли, пам'ятаєте, був Чорнобиль, як Янка сама, ми були вимушені виїхати, залишити своє місто. І нас тоді якраз друзі і батьків нам дозволили у Львові в них зупинитися. Я пам'ятаю Львів, який був в 86-му році. Потім ще в 90-х я туди на початку їздила. Темно-сіре, занедбане місто, де вода була тільки зранку і з вечора. Подивіться зараз. Номер один з точки зору туристичної. Ну, показав абсолютно величезний успіх. Так от ми хочемо, все, що ми хочемо зробити, це успіх, де малий середній бізнес себе абсолютно комфортно почуває, відкриваються нові креативні місця, ресторани, IT-бізнес, який є одним із драйверів взагалі успіху України, там відкривається і розширюється. Ми хочемо перенести на всю Україну. Пані Вікторія, але ж президентська позиція, пост президента, він не дає таких повноважень. Потрібен свій парламент, потрібен свій кабінет міністрів. Абсолютно вірно, якраз це є нашим плюсом. Чому? Тому що у нас є команда, як починаючи від фракції в парламенті, де є люди, які вже і навчені з точки зору того, як протистояти системі, як протистояти всі ці величезні бюрократичні махіні. Ми знаємо, як вона працює всередині, і ми знаємо, які кроки треба зробити для того, щоб змінити швидко, вчасно, відкрито, прозоро країну, щоб почали вкладати інвестиції як внутрішні, так і зовнішні. Ми це знаємо, як робити. Я вже не говорю про людини місця. Ми хочемо бачити реальні механізми, як це зробити. Механізми, абсолютно всі говорять, що вони знають, як побороти корупцію, як зробити систему прозорою, де реальні результати, Результати схеми. Дуже прості. Дивіться, я вам наведу дуже простий приклад. В місті Львові єдине місце, де ви побачите за системою прозоро, було, наприклад, нещодавно в центрі місті продано 75 квадратних метрів якраз площі нерухомості під бізнес за 35 мільйонів гривень. Такого ви ніде не знайдете. Тобто все настільки прозоро відбувається, що ви бачите, що там немає ніякої корупції. Уявіть собі, ви можете це робити зі всім державним майном. Ви можете їм управляти таким чином, щоб бачили люди, що на ньому не наживаються конкретні люди, конкретні олігархи, їх ставленики. А це все йде на благо людям. Тобто це все можна взяти від конкретних прикладів, реплікувати, повторити всю цю систему успіху по всій Україні. Почали говорити про команду. Команда – це дуже правильно, вона і справді потрібна. Але, вибачте, я як виборець, який хоче проголосувати за демократичні сили, бачить, що ви між собою не можете домовитися. Я говорю про об'єднання, якого всі чекали. Ми бачимо, що Демальянс частково підтримує Андрія Садового, частково ми бачимо їх на форумі пана Гриценка. При цьому не пан Гриценко, ані пан Садовий не готові поступитися своїми амбіціями. Це заради висновки перемоги. Ви зараз робите. Ви персонально, я би так би не говорила, тому що сьогодні тривають... Це запитання пану Гриценка, наприклад. Да, ми можемо констатувати те, що переговори зараз ідуть.
Це непростий процес. Ну, ви ж знаєте прекрасно, що в Україні, щоб домовитися, це дійсно складно, особливо, коли є певні у людей, в тому числі і амбіції, і бажання, прагнення. А тут треба дійсно думати про глобальне благо про і добро, національні інтереси. Тому я більш ніж переконана, що мудрість тут знайде якраз можливість для того, щоб знайти найбільш оптимальний шлях вирішення питання, якщо є амбіції, як їх подолати, або яким чином знайти найбільш оптимальну формулу взаємоповаги, взаємоспівпраці одних політичних сил і других. Єдине, про що ми маємо з вами пам'ятати, що 2019 рік – це дійсно не тільки рік виборів президента, а ще це і виборів парламенту. На жаль, це доволі складно і важко емоційно, психологічно для українського виборця, але тим не менш. Об'єднання на президентських виборах разом з об'єднанням на парламентських виборах – оце дасть можливість перезавантажити повністю всю систему. І тут важливо не втратити оцей об'єднавчий процес тільки на етапі президентських виборів, а довести його до об'єднання ще на парламентських виборах. А що є, пане Вікторію, що є предметом цих домовин? Чому не можуть знайти порозуміння? Як кажуть, що є предметом торгу цього? Я не бачу предмету торгу. Я бачу те, що я знаю. Я не є системою. Тут дуже просто. Який рейтинг? Такий-такий. Оце давай так. Ну, якщо це є так, але почекайте. Окрім рейтингу, є ж ще багато інших питань, які ви правильно задали. Що треба для того, щоб змінити країну? Треба, на жаль, або на щастя, поміняти навіть людей в системі, які прийдуть, наприклад, на посаду генерального прокурора і будуть змінювати реально генеральну прокуратуру. Так само, як і Службу безпеки. Це конкретні люди. І це конкретна команда, яка має пойти спільно. Всі звільнити, як свого часу Саакашвілі в Одесі намагався зробити в облдержадміністрації. І я взяти вважаю, нових, це не спрацювало. Я вважаю, що сьогодні очільник держави очолює корупцію. І його цю корупцію захищають в тому числі правоохоронні органи, такі як СБУ, які кришує рейдерство бізнесу. Про ці історії можна розповідати просто годинами. Особливо, коли йде мова про IT-бізнес, коли приходять в офіси і просто вилучають там сервера, забирають речі і так далі. Зміна керівництва, вона і прихід людей, які замість шантажу будуть створювати умови для захисту країни і будуть створювати умови, за яких бізнес буде якраз розвиватися, а не боятися, що завтра вони заплатять податки, а післязавтра до них ці правоохоронні органи прийдуть і будуть їх рейдерством займатися. Це система оподаткування, вона не захищає підприємців? Ні. За підприємців не захищає не система оподаткування. Ключова проблема у нас – це є система судочинства. Тому що будь-якому випадку будь-який інвестор, внутрішній, зовнішній, він має нести єдиний ризик. Правильно зробив він рішення інвестувати чи неправильно, а все решта, його інвестиції, його активи мають бути захищені. І саме суди мають стояти на захисті якраз їх інтересів і їх активів, так само, як і на захисті законності і прав людей. Знаєте, як колишній очільник НАТО сказав, що коли ви прагнете в НАТО, ви маєте пам'ятати про ключове, що НАТО – це не тільки про безпеку фізичну, а це про систему цінностей. І основне – це є та система, яка каже, що права людини понад усе. А коли в країні у нас вирує корупція, прав людини їх нема. Ну, щодо рівня корупції, я тут навіть з вами сперечатися не буду. Хочу все ж таки повернутися до об'єднання. Вчора у нас в студії був Єгор Фірсов, який є офіційним представником пана Гриценка, і він висловив думку, що сподівається, що Андрій Садовий до 8 березня зробить жінкам подарунок і відмовиться йти в президенти на користь пана Гриценка, оскільки в пана Гриценка вищі рейтинги. Чи готовий пан Садовий до такого? Ну, по-перше, якщо він адресував це питання пану Садовому, напевно, пан Садовий має відповідати на це питання. Хоча воно звучить трошечки як жарт. У нас що, наше суспільство поділене гендерне, тобто у нас ми маємо дбати тільки про жінок, а про чоловік будемо забувати. Ну, тобто це звучить якось дивно. Треба подивитися на результати роботи обидвох команд, які насправді мають, перш за все, сьогодні мобілізувати суспільство. Бо, знаєте, із розчаруванням
щодо влади приходить апатія. Апатія приводить до того, що люди просто не ходять на вибори, а це найбільша загроза. Що ми зараз робимо? Це ми працюємо з людьми для того, щоб їх переконати в тому, що треба йти і голосувати. Ми агітуємо за власного кандидата, пана Андрія Садового, які ставить перед собою ключове завдання – повернення довіри до влади. А відповідно, ми докладаємо максимально зусиль, працюючи, виконуючи свої функції, я як депутат, і плюс ще наша вся команда по всій Україні, агітуючи за нього. Але ж об'єктивно, пана Гриценка, вищий сьогодні рейтинг. Але сьогодні, давайте, цеплять по осені считають, да? Давайте ми дочекаємося того часу, який, напевно, мають бути вирішальний, де мають домовитися Гриценко і Судовий, от коли мають бути ця, знаєте, точка бифуркації, тобто відріз має відбутися, от з цієї моменту ми визначаємося, що ми далі робимо. Ну, я бачу, що ми сьогодні з вами тільки наприкінці фактично, ну, тобто наприкінці, на початку передвиборчої кампанії, давайте подивимося, що у нас буде ще протягом наступного там півтора місяці, і тоді будемо робити висновки. Одна з пропозицій, яка вчора прозвучала від Єгора Фірсова, це, власне, провести соціологічні опитування, влаштувати щось на кшталт американських праймеріс, і той, хто переможе, нехай йде єдиним кандидатом. Угу. Команда Судового готова до такого? У нас всередині не було такої дискусії. Я думаю, що дуже важливо було би спочатку визначитися, а яким рейтингам ми довіряємо, да, яким соціологічним власне опитуванням ми довіряємо. Бо ми прекрасно знаємо, як у нас багато є рейтингових агентств таких, знаєте, кишенькових, які використовуються для того, щоб у тому числі, до речі, маніпулювати і суспільною думкою. Коли ми бачимо, знаєте, розрізняються показники навіть не на 1-2% там, на суттєво, по тим чи іншим кандидатам. Це таке дослідження на замовлення, є таке. Так, тобто якщо визначитися із, знаєте, такого, підвести риску, сказати, так, ми довіряємо А, Б, Ц, Д, і це ми за таким принципом тоді визначаємося. Але, як на мене, визначеність має бути не тільки щодо одної особи, має бути визначеність взагалі про принципи взаємодії політичних сил, до речі, не тільки тих, які сьогодні представили своїх кандидатів. У нас дуже багато є і інших політичних сил, демократичних. Плюс ще, наприклад, громадянське суспільство, яке сьогодні не висловлює свою конкретну там позицію по тим чи іншим кандидатам. Чим більше активних людей, які, до речі, є і в виконавчій владі, які є в законодавчій владі, громадянське суспільство, ті, хто представлені в парламенті, ті, хто представлені на рівні там регіональному, об'єднаються, тим більше ефект ми отримуємо позитивніше, сильніше для всієї країни. Які ще конкретно політичні, демократичні сили сьогодні є з вами? Сьогодні з нами є Демократичний альянс. Частково. Я, ну, бачу частково, я знаю, що є рішення Демократичного альянсу щодо підтримки Андрія Садового. Це було інформація, що це було одноосібне рішення пана Гацько. Я із того мого спілкування з іншими представниками Демократичного альянсу, з якими я, до речі, працюю по регіонах, в тому самому місті Дніпро, в інших містах, то є спільна позиція, що це є наєм рішення. Наєм Заліщук підтримувала Гриценка. Щодо Наєми Заліщук. З Наємом зустрічалася, мала розмову в тому ж самому Давосі, коли ми були спільно на сніданку. Він сказав, що він не підтримував Гриценка. Його позиція була, його позиція була заклик до підтримки спільного, відповідно, єдиного кандидата. Пані Вікторія, ви ж чули його промову? Я можу процитувати його. Добре, я вам передаю, він не є членом команди Гриценка сьогодні. Офіційно. До чого тоді ці заяви? Ні, я не знаю, до чого. Ви його питаєте. Тому, далі, коли його ви говорите про те, що частина там, частина тут, то ви, напевно, маєте задати питання, ну, хай Демократичний альянс вийде і вам покаже своє рішення. Тому що я розумію, що є рішення. Те, Василь що є... Гацько озвучував у нас в ефірі підтримку Андрія Судового. Це правда. Це не тільки Василь Гацько, це було рішення якраз
того органу політичного, який приймав рішення саме Демократичного альянсу. Те, що є окремі члени Демократичного альянсу, які сьогодні не можуть визначитись, ну, у мене взагалі тоді дивно, знаєте, такий когнітивний дисонанс. Вони, будучи в Демальянсі, не погоджуються з рішенням Демальянсу і йдуть і підтримують Гриценка, тоді треба вийти з Демократичного альянсу і далі йти в інше політичне, знаєте, якби середовище. А так залишатися членом фракції БПП, будучи в Демократичному альянсі формально, а тепер йти до іншої команди. Ну, тут у мене викликають якби питання. Ось і в нас є питання, саме тому ми ставимо. Ну, тому запрошуйте Мустафу, запрошуйте Світлану, яка із того, що я розуміла, а знову ж таки, вона офіційний радник, вона не член команди з точки зору членства в партії Гриценка, але при цьому вона от радник. Тому це до них питання, а не до нас. Будь ласка, таке питання, питання чисто до вас. Якщо ви розумієте всі оці там член там входить в партію, чи там вийшов, але ж фракція залишила в своїх лавах. І таким чином, чи можна довіряти таким людям? Це дуже хороше питання. Знаєте, це, напевно... В Давос ви з ними поїхали, а в розвідку? Перепрошую. По-перше, я не з ними поїхала, ми їздили окремо, тому пані, ми там зустрілися. Пані прислала інформацію, так. Від сьогодні пані Заліщук є офіційним заступником голови штабу Гриценка. Чудово. Задайте тепер питання, хто вам це написав, чи вона вийшла із Демократичного альянсу. Наскільки знаю, ні. Ну, от бачите, треба визначитись. Чи є така певна ступінь довіри, я У мене знаю. Викликає такі кроки когнітивний дисонанс. Тут я от... Можу тільки одне сказати. Хай вже люди вирішують. Якщо, дивіться, якщо чиста арифметика, якщо порахувати голоси та відсотки і таке інше, то я маю до вас таке попередження. Якщо, наприклад, Гриценка та Садовий, там, може, ще хтось не об'єднаються, то, ну, як кажуть, не світить другий тур, мені здається. Що буде тоді робити, коли там будуть 2-3 якісь кандидати, а вашого не буде? Будемо думати. Я не готова вам сьогодні дати відповідь на це питання. Я вірю в те, що у Садового є всі шанси для того, щоб вийти в другий тур. Ми поставили перед собою таке завдання. І ми поставили це завдання, не базуючись просто на бажаннях. Ми поставили перед собою це завдання, саме виходячи з того, що маючи конкретну історію успіху у Львові, ми можемо зробити таку саму історію успіху у всій країні. Тому ми віримо в власного кандидата і будемо докладати всіх зусиль для того, щоб саме Садовий вийшов в другий тур. Але ж перенести успіх маленького Львова у порівнянні з всією країною досить складно на всю країну. Знову таки повернусь до колишнього очільника Одеської обласної державної адміністрації, який в маленькій Грузії і справді зміг створити це чудо. Ви казали про в Одеському регіоні навіть не вдалося. Ви казали про реплікацію, а це масштабірування, це інший процес. Можна масштабувати, можна ті засади і принципи, які там вже є, до речі, які використовуються на базі існуючого навіть законодавства, як я вже навела приклад. Якщо людина дійсно прагне зробити все для того, щоб те майно, яке належить громаді, державі, було реалізовано максимальною вартістю, щоб люди отримали від того максимальний зиск, народ України, то це можна зробити. Це вже зараз робиться. Це не абсолютно не складно взяти, запропонувати і реалізувати у всіх інших містах і по всій Україні. Так само, як можна реформувати, є чітке розуміння, наприклад, наш військовий блок. «Укроборонпром» – один із така, знаєте, чорна діра, куди ми направляємо десятки мільярдів гривень, які, на жаль, розкрадаються кожного дня, те, що ми бачимо. При цьому все, що треба зробити, поставити адекватних людей, відкрити ці підприємства для того, щоб їх підзвітність була прозорою, щоб туди заходили в тому числі інвестори, щоб ми реформували її, до речі, за стандартами НАТО, про що ми говоримо, тільки ми мало що робимо. Підготовчі роботи, в тому числі, до речі, законодавчо, було зроблено дуже багато. Тільки треба запустити антикорупційний суд, щоб він вже нарешті почав підготовка працювати. Підготовка триває нібито? Триває, але бачите, як цікаво. Якщо ви подивитесь історично, що зараз відбувається. Надаються кандидати, благо ми мали багато дискусій, і ми спромоглися добитися того, щоб громадськість мала можливість відсіювати, і в тому числі, і за допомогою тих експертів, які були залучені від наших партнерів міжнародних, тих, хто мають, м'яко кажучи, заплюмовану репутацію.
І 7 людей подали, їх всіх забракували. І ще 8 подали, їх знову ж таки забракували. Тобто процес, він важливий, болючий, поки що тривалий. Але я вірю в те, що можна за бажанням знайти чесних суддів, які будуть судити. Тут питання, де їх знайти, якщо ця судова система будувалася протягом всієї незалежності України. Є ті судді, які дійсно судять за законом. Ті, які для яких їх власне ім'я є набагато дорожчою і справедливість, аніж черговий хабар і там чергова залежність від інших. Тому є такі люди. Перепрошую, але ж ми розуміємо, що який б чесний не був суддя або прокурор, або я не знаю там хто завгодно. Ця людина має певні обіцянки, і я не знаю, вона повинна кормити свою родину. Так, зарплати ми їм встановили доволі непогані. Саме так, але ж коли пропонують хабар більш, ніж зарплати, як цей процес контролювати? Це є питання до конкретної людини. Мені пропонували доволі немаленькі суми за голосування за тих чи інших генеральних прокурорів. А скільки пропонують, якщо не секрет, депутату Верховної Ради? Це було ще на початку каденції. Там суми, мова йшла про сотні тисяч доларів. За один одне голос. Голосування. Один голос. Один а голос. Хто пропонував, якщо не секрет? Представники сьогоднішньої коаліції. Народний фронт, БПП, хто? Я не буду коментувати. Будь ласка, не кажіть хто, а розкажіть, будь ласка, як це відбувається? Як це відбувається? Дуже просто. У нас є зала парламенту, де до вас підходять і кажуть, слухай, дуже важливе голосування, нам не вистачає голосів, от дай, будь ласка. Просто зі мною один раз спробували, не спрацювала, зрозуміла, що так не працює. Тому дуже багато наших колег таким чином вони проходили, я так думаю, тест, знаєте, на адекватність, заради чого той чи інший політик прийшов до влади. Перепрошую, 100 тисяч доларів виконали? Сотні тисяч. Сотні тисяч. Ну, сотні це скільки? 100, 200, 300? Ну, яка різниця? Ні, ти дуже зацікавився, Олександре. Мені дуже цікаво, скільки коштує оця компанія, про яку ви нам розповідаєте. Скільки ми маємо депутатів, я бажаю перемножити. Слухайте, скільки стоїть коштує генпрокурор? Дивіться, там же ж треба рахувати трошки інакше. Треба рахувати, хтось нічого не платить, але його не рухають. Да? Приходить прокурор, який потрібен. І ті чи інші схеми, на яких сидить той чи інший депутат, або той, хто ввів цього депутата в Верховну Раду, його просто не рухають. Оце є ціна. Да? Треба проголосувати, віддати голос, і тоді ті всі надприбутки, які заробляються, залишаються. Або коли, от, наприклад, нещодавно у нас законодавство було про одне, а в ньому взяли і от так тишком-нишком протягнули чергові, можна сказати, такі преференції для Ахметова по імпорту остаткування для його зеленої енергетики, яку він тепер контролює, заробляє там надприбутки. Це ж все питання, наскільки... Ну, наскільки я пам'ятаю, цей пункт був вписаний взагалі в інший закон, якщо ж там про дітей було. Так, у нас тепер взагалі, у нас перші півтора роки було, де ми більш-менш якось там рухались в правильному напрямку, а потім у нас був рік-півтора, де ми намагалися захищати ті результати, які б вони не були. А зараз це треба тільки встигати всі ці законодавчі ініціативи, контролювати, перевіряти, для того, щоб туди от такі преференції для конкретних людей за рахунок кожного українця не були включені в останню мить. І це от такі, а ми мова йде про мільйони, десятки мільйонів, інколи мільярди гривень. Ну, тут виникає питання, пані Вікторія, сьогодні Самопоміч представлена у Верховній Раді, але вас небагато, ви нічого не можете зробити фактично. Не погоджуюсь, що ми нічого вже зовсім не можемо зробити. Ну, нічого – це узагальнення, безумовно. Є якісь моменти, на які можна впливати, але загалом на якісь суттєві моменти ви не можете впливати так, як це робить, прикладом, коаліція, більшість. Виникає питання, немає об'єднання демократичних сил. Що далі? Знову будуть поодинокі представники Самопомочі в парламенті? Цеплять по осені считають. Давайте дочекаємося того моменту, де ми зможемо з вами зробити висновок. Або спромоглися об'єднатися, або не спромоглися об'єднатися. І тоді будемо задаватися питаннями, а що буде далі. Але ж те, що бачить пересічний вибор, те, що навіть на старті немає домовленостей, що ж буде з країною? Я не погоджуся, що на старті вже, знаєте, взагалі ніяких ніде немає домовленостей.
Бо в будь-якому випадку ми маємо з вами усвідомити, що є політичні сили, є вибір українця сьогодні, кого підтримати, кому більше довіряти. Тобто не можна йти в компанію і сказати, ви знаєте, ми маємо команду, ми маємо дуже потужну структуру по всій Україні, ми маємо, до речі, ще майданчик і багато досягнень в Верховній Раді, але знаєте, давайте ми сядемо, складемо руки і скажемо, ну от є там хтось інший, хай він іде і хай він сам бореться. Ні, так не відбувається. Це неправильний підхід. Ще раз кажу, на сьогоднішньому етапі дуже важливо мобілізувати виборця. Дуже важливо переконати людей в тому, що вибір як такий є. Є з кого обирати. А наступне має бути якраз вимога виборця, що для потужної перемоги потрібно об'єднання. Потрібен єдиний кандидат, щоб не розпорошувати голоси. Які мають виконувати не тільки завдання як президента. Це має бути глобальне рішення для України по глобальної зміни влади. І це я вам скажу, ми ж з вами говоримо, для того, щоб змінити країну, потрібно від 500 до 1000 людей. Ми говоримо з вами не тільки про президента, не тільки про парламент і не тільки про уряд. Ми говоримо з вами про людей на місцях, ми говоримо з вами про людей в таких контролюючих і регуляторних органах, як НКРЕКП, енергетичний регулятор, який, до речі, встановлює більшість наших з вами тарифів. Туди треба чесних людей привезти, а не так, як сьогодні президент привів людей із ДТЕК, який дозволяє їм продовжувати заробляти надприбутки за рахунок кожного з нас. Тобто це має бути ціла армія, і повірте мені, тут ще треба знайти цих всіх людей, переконати їх в тому, що вони вони мають шанс змінити країну. І варто піти до влади, щоб реалізувати всі ці мрії. З якими політичними силами готова співпрацювати Самопоміч? Ми розпочали з Демократичним альянсом і закликаємо всі політичні сили, і не тільки політичні сили. Є ж ще і професійні середовища, є громадські організації, де є дуже потужні представники, які вже тим чи іншим чином впливають на політичні процеси. Сьогодні з політсил тільки Демальянс. Сьогодні Демальянс, сьогодні пан Терещенко. І я дуже сподіваюся, що наступні там тиждень-два-три ми почуємо і про об'єднання з іншими політичними силами. Я не говорю про об'єднання, я говорю зараз про співробітництво. Ну, об'єднання з точки зору співробітництва під час виборчої кампанії. Так. Що ж, будемо слідкувати. І буквально останнє питання, на вашу думку, ці передвиборчі перегони, вони будуть жорсткі, жорстокі чи законні? Я дуже сподіваюся, що вони будуть законні, тому що менше всього я хочу побачити, як маніпулюють, в тому числі через адмінресурс, під час виборів і в день виборів, і під час підрахунку голосів. Бо цього я більше всього якраз і боюсь. І з того, що я бачу, з тих сигналів, які мені люди посилають, де вже збирають персональні дані, паспортні дані, заповнюють анкети на підтримку одного конкретного сьогоднішнього діючого президента, мене це дуже бентежить. Тому я більше всього боюсь, щоб у людей не вкрали їх право на волевиявлення. Це перше. Те, що це будуть найбільш жорсткі і маніпулятивні вибори, у мене навіть питань нема. Але я хочу вас застерегти, це ще не найгірший буде варіант. Минулого року зустрічалася із колишнім генералом кібервійськ Сполучених Штатів. Так він сказав, що ви маєте бути готові до того, що вже є технології, які дозволяють не тільки картинку, коли ми, знаєте, бачимо якісь фейки, де чиюсь там фотографію змінюють, ставлять чиєсь обличчя, вже є технології, які дозволять в відео через біометрику вкраплювати того чи іншого кандидата, а потім спробувати довести, що те, що ви побачили як картинку на екрані, є фейк. Буде війна фейків та компроматів? Це буде по повній програмі війна фейків і компроматів. А ще гірше буде наступного разу, бо технології, на жаль, тут нам якраз будуть не допомогти. Давайте, скажіть, переходити до електронного уряду. Один із варіантів, до речі, да, як так само, як і у нас же є сенсорна кнопка в Раді, але чомусь у нас кнопкодавство все ще живе і тільки процвітає. Ми кожного разу вимагаємо, як Самопоміч, що включили вже цю сенсорну кнопку, яка технологічно вже є, але чомусь спікер парламенту сьогоднішній ніяк не може добратися до цього питання, хоча воно дуже просто технологічно вирішується.
Почула вас, Вікторія, вдячна, дякую, що прийшли вам сьогодні до нас. Вікторія Войціцька, народний депутат України, була нашою гостею. Далі новини від Ксенії Терзі, потім повернемося до студії, продовжимо роботу. Залишайтеся з Думською, буде цікаво.